До ритуальної служби прощатися 47-річним молодшим сержантом Нацгвардії Андрієм Бахтовим сходяться та з'їжджаються його друзі, колеги і бойові побратими. Андрій розповідає, в 2004-му із нині загиблим служили в одному підрозділі миротворчої місії ООН в Косово. А коли почалася російсько-українська війна, сформували добровольчий батальйон. Я приїхав з Миколаєва, де зараз так само виконую обов'язки по захисту нашої країни, для того, щоб провести в останній путь свого друга насамперед, бойового побратима. Я був командиром добровольчого батальйону «Миротворець», в якому Андрій Бахтов був моїм заступником. Андрій був не тільки моєю правою рукою, але й душею підрозділу. За його словами, Андрій Бахтов мав позивний «Тихий». Каже, на фронті псевдо дають завдачу бійця. Через врівноваженість. Він дуже вмів собою володіти в будь-якій стресовій ситуації. І зрозуміло, що досвід миротворчої місії допоміг йому бути людиною, яка вміє контролювати емоції. Андрій Бахтов, розповідає його кума, волонтерка Аліна Москалюк, був живучим. Він був в складі батальйону «Миротворець», пройшов Іловайський котел, вийшов з Іловайського котла. Він теж вийшов з Дебальцевського котла. Після Іловайського котла в нього згоріли всі документи, бронік, в общем, все згоріло. Аліна розповідає, як тільки Андрій відновив документи, одразу подався на фронт у поліції, каже, дослужився до звання підполковника, на фронті воював у званні молодшого сержанта і не переймався цим, бо був командиром. Кажеться, яке в тебе, яким званням тебе беруть, якщо ти йдеш захищати свою батьківщину. Тесть загиблого Микола Хаверко каже, його донька, вдова загиблого, не переконувала чоловіка залишатися вдома, знала, що не переконає. Казала, що бережи себе. В тебе дітки, троє дітей. Загинув в бою, він спасав своїх підчинених. Його рота вся приїхала сюди, якою він командував. А бійці його самі вибрали командиром роти. За його словами, зять був гарним поліцейським, служив у підрозділах «Беркуту», потім в АТО, а від початку повномасштабної фази війни служив у Гостомелі, Ірпіні, далі на Сході. Загинув молодший сержант на Донеччині. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.